У зоні проведення АТО для військових впроваджують стандарти харчування НАТО. Наразі застосовують каталог, де прописані калорії і вага порції. У меню додалися соки, фрукти, ковбаси, соуси та шоколад. На продовольче забезпечення військових збройних сил України з державного бюджету виділено 3 мільярди 800 мільйонів гривень. Це на 12% більше, ніж торік. Накладною вже повністю все розділено, все по грамам, скільки потрібно повару приготувати. Тобто нету такого, що починає тважити, а скільки мені треба насипати, скільки не досипати. Все є в нормі. Сварил, приготовил. В новой системе много положительного, много колбасы, много мяса, сала, то есть, в принципе, овощи, фрукты. Есть копчености, конечно, этого не хватало.